Збруч – річка невелика та й ніколи не була дуже повноводною. Але так вже повелося, що впродовж кількох століть він служив вододілом між імперіями. А навколишній люд ділився на тих, котрі жили по цей бік Збруча і по той бік. То Польща, то Литва, то Російська імперія, а то й навіть турки. Пани були різні, а сатанів знай собі стояв під небом і сторінка за сторінкою неквапом писав свою історію. Здебільшого буремну, однак не позбавлену простих буденних людських пристрастей, маленьких хитрощів і лукавства. Річка Збруч, і фактично за Збручом, там була вже Австро-Угорська імперія. І, безумовно, тут сатанові були і прикордонні установи, діяла митниця, провозилися різні товари, все це сприяло торгівлі, виробництву і ремеслу. Але була ще така, скажімо так, сфера діяльності місцевого населення – це контрабанда. І Сатанів вважався одним з найбільших центрів контрабанди саме на західних кордонах Російської імперії. Фактично, кожен другий мешканець Сатанова, а також навколишніх сіл, займалися цим промислом. Ну, безумовно, незаконним, але прибутковим. Саме містечко, як і його назва та походження, овіяне переказами. Що серед них правда, що ні, не знає вже ніхто. Тож нерідко напівказкові історії стають підґрунтям для наукових гіпотез, а наукові дослідження дають відлік новим легендам. Але такий симбіоз реального та іреального, зрештою, лише на користь самому Сатанову. Також загадковим місце являється те, що саме біля Сатанова зосереджені, ну, можна сказати, духовні святині різних часів і народів. Ну, наприклад, неподалік від Сатанова, і ті, хто відпочиває на курорті, вони дуже добре це знають, знаходиться гора Богіт. І давнє язичницьке капище там. Це найпотужніше капище взагалі в Україні з тих часів, яке збереглося. Археологи провели дослідження, виявили там і місця, де жертву приносили, і місця, де були своєрідні храми, місця, де відбувалися оті всі, ну, скажімо так, ритуали і обряди. Крім того, біля цього гори Багіт збереглися і вали, і рви ну, давньоруського, а можливо ще й раніше заснованого міста Дзвенигород. Можна сказати, що селище знаходиться під покровительством різних богів. Його спокій і благоденство оберігають не лише древні язичницькі божества. Ця земля дала притулок різним релігіям, і завжди вони мирно уживались на цій території. Село Слобідка Сатанівська, що є фактично передмістям Сатанова, має Троїцький монастир 16-17 століття. Але, крім того, що там цей монастир, побудований він, до речі, як фортеця невеличка, з дзвіницею оборонною, з брамою, і є там і церква, безумовно. Є ще у підніжжі, а монастир знаходиться на скалі над Збручом, у підніжжі є ще і печери. І вже доводять, що, можливо, якраз цей печерний монастир виник ще забагато раніше, ніж у давньоруські часи. Третя, скажімо так, духовна складова Сатанова – це, безумовно, іудейська. Тому що ну, одна з найдавніших таких потужних синагог, яка у нас збереглася і була побудована на Поділлі – це саме Сатанівська синагога, у 16 столітті побудована. Тобто це свідчить про те, що вже в той час, коли в інших ще містах і містечках євреї, ну, оселилися або не оселилися, то тут в Сатанові була доволі потужна єврейська громада. Якщо приходило спільне лихо, чи то татари налітали, чи поляки або німці, вони усім миром боронили своє місто. Будували нові храми, які одночасно були і культовими спорудами, і оборонними. Серед тих, які дожили до наших днів, стара синагога, що налічує вже пів тисячі літ. Тепер про її колишній стан нагадує хіба що спеціально залишений шматочок старого оздоблення та засклені камені в самому центрі храму, на яких колись читали Святе Писання. Кажуть, якщо стати прямо над ними і задумати бажання, то воно неодмінно збудеться. Звісно, більшість людей просять у Бога здоров'я для себе та своїх близьких. Ну а хто не дуже уповає на Всевишнього, або не тільки на нього, їдуть сюди звідусіль, аби полікуватись цілющою водою.
Унікальність родовища полягає в тому, по-перше, в запасах водички. Тобто ми, у нас 257 кубів води в день, це без втрати її хімічного складу. Ми можемо одночасно лікувати тут на території до 10 тисяч людей, навіть більше. Це перше, так? Тобто це запаси води. По-друге, ми проводимо дослідження, тобто ми моніторимо постійно цю водичку, дивимося по аналізах і так далі. Це доволі такий кропіткий процес. От. І ми бачимо, що склад її, в принципі, незмінний. Тобто воно не міняється, не стає не гірше, не навіть з деяким часом краще, коли є там менше розбору, менше цю воду забирають і так далі. Вода ця навіть на запах відрізняється від звичайної питної. Вона трохи відгонить сірководним. В народі побутує думка, що саме так мало би тхнути у пеклі, в царстві сатани. Тож не виключено, що і назва містечка походить саме звідси. У всякому разі це одна із версій. Тим часом не дуже благовонна водичка лікує великий спектр захворювань шлунково-кишкового тракту. Можете вилікувати гастрит, можете вилікувати хронічний холециститит, можете вилікувати сечу кам'яну хворобу, можете вилікувати так називаємо сечу сольовий діотез, це коли пісочок в нирках, так? Тут є унікальні місця, де можна буквально в кількох кроках від цивілізації зануритися в ліс і побути наодинці з природою. Або, якщо вистачить часу, натхнення і ємкості легенів, піднятись високо в медобори до печери, де колись, розповідають, жив відлюдник. Частину цього шляху можна проїхати автомобілем, а далі тільки пішки, бо дорогу то тут, то там перетинають повалені дерева. Це ми зараз просуваємося до печери відлюдника. Не знаю я, як там, і де там, і з яким комфортом жив той відлюдник. Але те, що він був чоловік атлетичної статури, то це поза сумнівом. Бо щодня здолати такий шлях може людина тільки з такою міцною фізичною підготовкою, з міцним гартом. Йдемо далі і будемо бачити, чиє тіло понесе нам на низ ця доріжка, ця стежина лісова. Це стежинка, а це мої нещасні ноги ідуть вгору. Ідуть, ідуть, зашпортуються за якісь маленькі гілячки. Вже не дуже роззираюся довкола, не дивлюся на навколишні краєвиди. І в голові засіла єдина думка – дійти і не вмерти. Як бачите, ця передача вже в ефірі. Отже, її авторка все-таки повернулася звідти живою. І таки видерлась нагору до тієї печери відлюдника. Інтер'єрчик там виявився вельми аскетичний. Для того, щоб людей відвернути від язичництва і навернути на християнство, в цій печері були поселені монахи, які, змінюючи один одного, тут жили впродовж 14, 15 і 16 століття. При вході над входом в печеру ми бачимо, можна помітити лик, можливо, якогось із тих відлюдників або монахів, які тут колись селилися. А зразу є капличка, місце, де монахи молилися. І із цієї каплички можна зайти у невеличку келійку, де є маленьке кам'яне ліжко, кам'яна подушка. І тут видно віддушина, така отвір, бачите, де вони готували їжу. Кам'яна подушка – класичний оксюморон, тобто поєднання непоєднуваних понять. Але це ж сатанів. Тут усе трохи надприродне і неприборкано дике. Та саме цим він і вабить найбільше. Згодом, коли християнська віра остаточно утвердилась в цих місцях і ченці виконали свою місію, печера спустіла. Та через кілька століть тут знову з'явився пожилець. Починаючи із 19 століття, з 30-х років 19 століття, те, що точно відомо, як вважають науковці, у цю печеру поселився відлюдник. Теж монах. Переповідають, що навіть збереглося його ім'я, звали його Василем, от, який тут жив дуже довго. Він був найдовшим жителем цієї печери. Він тут дуже довго жив, лікував близько 70 років. Жив тут, лікував людей,
лікував їх молитвою, люди приходили до нього з дуже віддалених навіть куточків. От потім згодом він помер. Але після того тут ще жив спочатку тимчасово, а потім постійно травник. Травник, чоловік, який дуже добре знався на травах, був глибоко віруючим. Він був травником лікаря зі Збаража. В Збаражі був лікар, який мав свого травника. Він приїжджав сюди на сезон, збирав тут трави, він їх тут сушив, а трави, зібрані в певний період, в певному місці, мають, знаєте, посилену цілющу властивість. І от і тоді він консультував, допомагав лікарові лікувати хворих. З якихось причин, які нам не вдалося встановити, згодом цей травник оселився у печері на постійно. І прожив він тут до 1914 року. І це, 1900... це був останній житель цієї, останній відлюдник цієї печери. Не знати, як виглядає це місце вночі, але сонячного дня тут зовсім не моторошно. Можливо, десь у зелених нетрях і ховаються мавки, а під корчами тихо нишкне інша лісова нечисть. Але на шляху нічого такого. Тому можна неквапом спускатись до місця, де чекає машина, і милуватись навколишніми краєвидами. Народ, що я вам скажу? Всі мужики поїхали машиною. Залишилося нас п'ятеро дівчат. Я іду останньою в цьому загоні. Не знати, чи хто за нами сюди повернеться, чи не повернеться. Чи може десь через місяць якісь випадкові туристи знайдуть тут наші нещасні тіла. Ну, оскільки вже нам вже нічого не залишається більше, крім того, що спостерігати навколишні красоти, то от йдемо, знімаємо якісь випадкові каменюки, коріння повалених дерев, самі дерева, які ще не повалені. От, навіть папороть тут знайшли. Бачите, яка гарна папороть. Отакі позначки роблять на деревах спеціально для того, щоб туристи могли відшукати шлях і не збитися з обраного шляху.